Вони не можуть висловити свій страх і біль, але відчувають їх не менше, ніж ми. Вибухи та гучні сигнали тривоги викликають у чотирилапих стрес, а він може призвести до порушень психічного та фізичного здоров'я. Як допомогти своїй тваринці? Наскільки ефективні фармацевтичні препарати? Та чи може вберегти від стресу належне виховання домашнього улюбленця? Відповіді дізнавалась журналістка відкритого Ксенія Симоненко. Ротвейлерка з промовистим ім'ям Леті до 24 лютого проживала своє щасливе собаче життя. Була ніжною, веселою та ніколи нічого не боялась. Але з першими вибухами в Україні до Леті прийшов страх. Коли все це почалося, ця паніка, коли ми почали підготовувати підвал, їздити на закупки, а вона ходила от з такими глазами, як у мене зараз, зі сльозами за нами. Тому що мені казалось, що вона думала, що ми її покинемо. Тоді мій муж сказав, во дворі вона за нами хвостиком ходить. Лідюша, ми тебе, навіть якщо прийдеться кудись їхати, ми тебе не залишимо, ми будемо грузитися всі. Коли в Дніпрі відбувались обстріли, Леді завжди спускалась в підвал зі своєю сім'єю. Слухняно сиділа стільки, скільки було потрібно. Пошли прятаться. Іди сюди. Леді. Лідюша, іди сюди. Іди ко мені. Іди, моя умничка. От тут у нас коврик настелений, от тут вона лежала. І ми вокруг неї. Вікторія розповідає, собака вже вивчила, що коли звучить тривога та чутно вибухи, треба ховатись. Коли починається, вона як відчуває. Вона може раніше загавкати, а потім вже йдуть вибухи. І вона одразу несеться у хату. Леді важко переживає обстріли, каже хазяйка. Після них вона не їсть близько доби, не знаходить собі місця. Найчастіше шукає підтримку у своєї сім'ї, а інколи навпаки поводиться відчужено. Така поведінка собаки не дивна, вважають ветеринари. Війна та вибухи можуть призвести улюбленців до стану стресу. Ось. І саме цей патологічний стан стресу може призводити до порушень фізіологічного стану тваринки. Це може бути як розлади у поведінці, тобто тварина стає більш неспокійною. Так, це може бути і розлади фізіологічних систем. Діарея або копростаз, ідіопатичні цистит та епілепсія, розлади травлення, сечостатевої та серцево-судинної систем. Такі проблеми зі здоров'ям можуть розвитись у чотирилапих внаслідок стресу. Якщо такі захворювання вже виникли, необхідно звернутися до ветеринара. Але на стадії переживання стресу власник може допомогти тварині краще впоратись з емоціями та полегшити її переживання. Можна використовувати заспокійливі спреї. Вони використовуються на місця, де буде перебувати тварина. Можна використовувати для зниження стресу їх улюблені іграшки. Фізичний контакт. Тим часом зоопсихологи переконані, що найдієвіше допомогти тваринці можна лише одним чином – правильно її виховати. Багато людей насамперед, якщо чують вибух, вони свою собаку хапають та починають її пестити, гладити, заспокоювати. Цього теж не можна робити. Собаці це треба заборонити. Тобто, якщо собака починає лаяти, якщо вона починає стресувати, бігати туди-сюди, її треба взяти на повідок та заборонити. Тобто, команда – ні. І це врятує не тільки хазяїна від зайвих клопотів, а й тваринку від стресу, вважають зоопсихологи. Адже якщо чотирилапий бачитиме спокій хазяїна під час вибухів, він і сам буде менше хвилюватись. Слухняна собака менш реагує на такі вибухи, тому що вона біжить до свого господаря, він є прикладом для собаки, як себе поводити, і вона завдає питання, що мені робити. Він такий, ні, не стресувати. Він така, добре, якщо ти сказав, значить ми не стресуємо. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».